Джек, ти живеш у невеличкому і гарному домі. Хіба дозволено розмовляти в дорозі? Я думав, тут є певні правила. Мало хто здатен пройти увесь шлях до кінця, не вимовивши ані слова. Тож, розваж мене своєю розповіддю. Тільки не думай, що зможеш вразити чимось, чого я не чув раніше. Чорт. О, а я, можливо, зробила помилку? Яку саме помилку? Сівши до вас у машину. А може ви серійний убивця? Пробачте, ви справді схожі на нього? Якщо захочеться кричати, раджу не стримуватись. Ніхто не хоче допомогти! Дехто вважає, що злочини, котрі ми чинимо у нашій уяві, насправді є бажаннями, котрі ми неспроможні здійснити в умовах контролюючого нас суспільства. Тож ми сублімуємо їх у творчості. Я з цим не згоден. Я вірю в те, що рай та пекло єдині. Душа належить небесам, а тіло – пеклу. Жоден мій вчинок за все моє життя не привів мене до покарання. Тінь, який побудував Джек.